Скандал ще просто вражає. У Миколаєві випускник вишу зізнався, що диплом просто купив. Причому сказав про це на урочистій церемонії вручення документу про вищу освіту. Це можна було б назвати лише курйозним випадком, якби не було правдою те, що в Україні можна купити або підробити практично будь-який диплом. Як саме і за яку ціну, дізнавалася Олена Зоріна. Купити або написати і захистити самостійно. У нас на захист виходять, коли все домовлено. Те, про що студенти і випускники воліють не говорити. Ціна знань. Я не знаю, як на інших факультетах, але у нас не беруть на хабарі нічого. $350 я заплатив за університет, за дипломний, працював в Польщі. Дякую. Це скандал цього тижня. Випускник Чорноморського національного університету імені Петра Могили прямо під час вручення диплому зізнається, здав чужу, куплену роботу. А пізніше додає, він такий не один. Група вайбері. Розкидується номер. Купляти тут. Хтось заплатив менше. Є люди, які платили там і по 3 тисячі за неї. Що це? Корупція, плагіат чи просто гра на публіку? Та чи справді можна захистити чужу роботу? Ба навіть більше – купити папірець, що зветься дипломом. Любов до шари серед студентів настільки велика, що їй навіть пам'ятники встановлюють. І не менш популярна – торгівля знаннями. У скандали із липовими дипломами в Україні не раз потрапляли навіть можновладці. Однак бізнес цей процвітає і досі. Написати за гроші лабораторну, курсову, бо навіть дипломну роботу – такі пропозиції зустрічаються чи не на кожному кроці. Це студмістечко одного зі столичних вишів. Подібні оголошення тут чи не на кожному стовпі. Чи користуються такою допомогою студенти на камеру, не говорять. Однак розцінки відомі. Приміром, бакалаврська чи магістерська – це лише одна або дві студентські стипендії, себто кілька тисяч гривень. Ціна залежить від складності і терміну виконання. Від 2 тисяч до 4,5 тисяч купити. Це те, що називається під ключ, проконсультують, як його захищати. Такий бізнес, розповідає Єгор Стадний, зазвичай ведуть викладачі. У них уже є архіви готових робіт і можна сміливо все компілювати. Підробляють на написанні таких робіт і самі студенти. Юристи кажуть, воно й зрозуміло, бо це не злочин. Можна лише говорити про авторське право, але якщо сама людина не заявляє про своє авторське право на цю дипломну роботу, то яка може бути відповідальність у студентів? Та не лише роботами єдиними. Документи на будь-який випадок і гаманець. В інтернеті повно подібних оголошень. Продають усе. Дипломи різних зразків і часів, шкільні атестати, сертифікати про закінчення тих чи інших курсів. На вибір навіть список вишів. Дехто обіцяє готовий документ за 3 дні, інші – внести у реєстр, аби підробку ніхто не виявив. $450 і магістерський диплом у кишені. Намагаюся дізнатися, як таке можливо. Та певно, ділки аж надто обережні. Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Підробити сучасні дипломи – не проблема. Та це буде лише якісно надрукований папірець. І підробку можуть швидко виявити. Бо внести такий документ у реєстри неможливо, запевняють експерти. І підтверджують у Міністерстві освіти. Але вплинути на таких бізнесменів неможливо. Мовляв, є попит, є й пропозиції. Це давно є предметами наших обурень, наших вимог, що здійснити тут, але, на жаль, це потрапляє під загальну підприємницьку діяльність, і це розглядається саме з цього боку. Всі сигнали про те, що хтось потрапляв до якихось державних реєстрів, які досі надходили, не підтверджувалися. Утім, лазівки все ж є. Можливо, в якихось регіональних вишах. Або знайти, наприклад, однофамільця, або людину схожу, і таким чином трохи підшахраювати. І там замість Шевченка Тараса Григоровича буде Шевченко Григорій Тарасович. Ще простіше купити старий диплом, коли вам, приміром, за 30. Десь приблизно до 2005 року були якісь проблеми з єдиною базою. І перевірка таких дипломів, вона відбувається шляхом запиту до університету, щоб університет повідомив, чи в архіві є особова справа, чи людина справді вчилася і завершила цей заклад. Неможлива перевірка, якщо диплом виданий у Донецьку чи Луганську та у Криму. Тут з архівами колишніх студентів можуть бути проблеми.
якщо ми візьмемо вищі навчальні заклади Криму, коли видавали дипломи до там 2014 року, зараз у нас немає єдиних реєстрів. Ви ж не підете там перевіряти печатку, підпис керівника закладу. Та й прискіпливої перевірки роботодавців годі чекати, хіба що на держслужбі. Часто достатньо лише факту, що диплом є. Мало хто телефонує до вишу або намагається перевірити списки. Частіше роботодавець надає тест, і якщо ви в автокаді працювали, то ви можете розкроїти той стіл. Якщо ви програмування вчили, то вже якісь 10 сторінок коду для вирішення завдання ви зробите. Історія в Миколаївській Могилянці поставила на вуха не лише керівництво вишу, а й поліцію. Уже йде внутрішнє розслідування, аналізуються там різні протоколи. Тоді буде прийматися якесь рішення. За захист чужої роботи студента могли б змусити повторно писати і захищати диплом, кажуть юристи. Утім, очевидно, у виші не зацікавлені роздмухувати скандал. Кажуть, аби позбавити горе випускника диплому, треба йти до суду. Та поки нема з чим. Робота відповідає всім вимогам. З точки зору того, щоб позбавити студента за те, що він представив роботу, яка плагіат, чи вона не виконана, у нас нема підстав. Сам герой цієї історії до поліції з заявою не звертався. Розслідування почалося після звернення декана. Зараз тривають перевірки щодо службової підробки. Ті ж, хто вчився із Олександром, чомусь впевнені, ця історія була лише самопіаром. Нічим особо не блистав. Єдине, що він займався блогерством, точніше питався. Все, що йому потрібно було, це чисто отримати просмотри на своєму ютуб-каналі. Знову на заробітки за кордон чи будувати кар'єру тут власник не свого диплому ще не вирішив. Та про всяк випадок корочку залишив собі. А за кілька днів після скандалу повернувся до Альма-Матер з поліцією. Дайте мені мій додаток! Я вам не даю, в мене його немає! Я його підписав і віддав. Чи буде тим дипломом користуватися, Олександр не каже, хоча це цілком імовірно. Олена Зоріна, Марина Михайловська, Маріанна Бурякова, Євген Камінський, Сергій Килимник та Олексій Уманський. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».